До нашої студії завітає ранкова гостя, з якою поговоримо про День відкритих дверей у Миколаївському коледжі культури і мистецтва. Більше того, якими заходами вони живуть. Ну і, звичайно ж, якщо ви плануєте вступати, то вже зараз варто орієнтуватися, які спеціальності є і де реалізовувати себе як творчу одиницю. Отже, далі в нашій студії ранковий гість. Радий представити нашого ранкового гостя, культуроорганізатора Миколаївського коледжу культури і мистецтв Марину Лисенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. І так, як завжди, усміхнені, не дивлячись на те, що ранок, але все ж таки, сьогодні говоримо про те, що буде День відкритих дверей. Коли? Так, 11 листопада я б хотіла запросити всіх жителів міста Миколаєва та Миколаївської області на День відкритих дверей Миколаївського коледжу культури і мистецтв, який в цьому році є приурочений до Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Отак, два в одному, скажімо так, щоб так. Ще й приїхали та ще й привітали абітурієнти. Круто. Як завжди, питання, орієнтуєтеся на якого випускника? Це 9-11 класи? Так, ми готуємо здебільшого випускників на базі 9 класів по даній формі навчання, але також ми маємо абітурієнтів на заочну форму навчання, це після 11 класів, але це тільки три спеціальності: народна хореографія, бібліотечна справа та декоративно-прикладне мистецтво. От, якщо заговорили про спеціальності, а то відповідно варто весь спектр і озвучити, мабуть, чим живе кожна із цих спеціальностей. У нас разом з тим є декілька фотокадрів, скажімо так, із їхнього життя. Адже в будь-якому випадку життя студентів Миколаївського коледжу культури і мистецтва завжди концерти, постійна практика, починаючи, мабуть, з першого курсу, ще, мабуть, абітурієнт. Так, є навіть і такі. Ну, одна з найяскравіших спеціальностей наша – це спеціальність сценічне мистецтво, видовищно-театралізовані заходи. З цього року ми почали приймати на базі 9 класів, раніше було на базі 11 класів. Студенти цієї спеціалізації беруть активну участь у всіх заходах нашої області та нашого міста. Це майбутні режисери масових заходів та організатори культурно-дозвілєвої діяльності. Також ще одна із дуже цікавих та насичених спеціальностей – це музичне мистецтво, яка включає в себе народно-хоровий та сольний спів. Це майбутні наші солісти-вокалісти, керівники народного хорового колективу, це академічний хоровий спів, це керівники академічних хорових колективів та ансамблів, та народно-інструментальне мистецтво. Це наші диригенти, це керівники оркестрів народних інструментів. Також ще цікавими спеціальностями в нас це, звичайно, народна хореографія, сучасна хореографія. Також у нас є, звичайно, спеціальність декоративно-прикладне мистецтво, це наші художники, ну і, звичайно, бібліотечна справа та основи діловодства. Якщо ми говоримо про здобуття освіти на денній формі, скільки це часу, скільки років? На даній формі навчання у нас майже всі спеціальності, крім бібліотечної справи та діловодства, це 4 роки, а бібліотечна справа та діловодство – це 3 роки навчання. Отак, у вас є шанси, якщо то щось скоротити термін свого навчання. А якщо говоримо про денну форму навчання, то, звичайно ж, багато хто бажає і мріє отримувати ту заповітну стипендію. Як тут із бюджетними місцями, чи є вони, чи немає, чи скорочується їх кількість, чи, можливо, збільшується, як в цьому році була статистика? Ну, насправді, у нас на всіх спеціальностях є бюджетні міста, і здебільшого це бюджетні міста. За контрактною формою навчання в нас лише 2 спеціальності, ну, які ми набираємо, а бюджетні міста – це більше 10 на кожній спеціальності, і з кожним роком вони тільки збільшуються, тому що ми хочемо бачити у нас як можна найбільше талановитої молоді. Якщо говоримо про ті контрактні форми, тобто 2 спеціальності, що це за спеціальності? Це спеціальності хореографія та бібліотечна справа і діловодство. Це зрозуміло. Якщо говоримо про життя взагалі студентів коледжу, то в будь-якому випадку це різноманітні заходи, і вже починаючи із вересня, з 1 вересня, багато хто тільки думав, що і як робити, це я говорю за інші вищі навчальні заклади, про їх студентів. Ваші ж уже з 1 вересня почали активну діяльність. З чого все розпочиналося і що, скажімо так, цю осінню декаду вже встигли провести, показати миколаївцям, ну і, можливо, якихось першокурсників чи студентів другого курсу вивести в люди? Ну, я хочу вам сказати, що ми почали не з 1 вересня, тому що ми ще знаємо, раніше, що День прапору, День незалежності України, тому, звичайно, жодне свято це не обходиться без наших студентів. Наші студенти є прикрасою будь-якого заходу міста та області. Ну, і, звичайно, з 1 вересня ми почали лінійкою, ми вітали всіх наших студентів і вітали студентів інших навчальних закладів. Давайте ми це якраз є, зараз до 1 вересня ще повернемо.
Якщо говоримо не лише про творчість наших глядачів, але про творчість студентів, почули, що і День прапора, і День Незалежності експлуатуєте, скажімо так, в той час, коли всі відпочивають інші. Ну, насправді наші студенти, коли йдуть на канікули, вони знають, що їм потрібно тиждень-два, щоб відпочити, а потім вони вже і сумують. Хоч особистості починають вже шукати щось. Потрібно, як кажуть, не втрачати форму. Потрібно завжди бути в ритмі всіх подій, тому вони завжди готові брати участь в різних заходах, які в нас проходять. Ну, якщо говорити далі, то, звичайно, вересень місяць нас захопив вир всіх заходів. Це і День міста, і День області, який ми святкували, тому що наші колективи брали активну участь у святкуванні всіх цих заходів. Ну, і, звичайно, це ще і наші заходи, які є. Це і виставки, це і концерти саме нашого навчального закладу. В цьому році у нас навчальний рік проходить під девізом «Традиції та сучасність». І навіть на минулому тижні в обласному палаці культури ми презентували вже перший концерт «Традиції та сучасність». Він був приурочений до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. І ось уже там ми показали свої нові номери, новий погляд на нові тенденції, показали креатив як студентів, так і викладачів. Круто. А якщо говоримо про ці заходи, то зрозуміла річ, друзі, у вас є також можливість долучитися до них, але попередньо треба стати студентом Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Давайте ще раз нагадаємо, 11 числа, у котрій годині, де можна побачити і почути все. Так, 11 листопада об 11:00, місто Миколаїв, вулиця Фалеївська, 5. Ми вас запрошуємо для того, щоб ви стали частинкою нашого навчального закладу, для того, щоб ви розвивали та примножували культуру саме нашої Миколаївської області. Ось так, друзі, тому будьте, скажімо так, пильні до наших усіх анонсів. Вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Є у вас час для того, щоб спланувати свої вихідні. Ну і, звичайно, 11 числа не забудьте, що буде День відкритих дверей, долучайтеся. Ну і, звичайно ж, будуть вас чекати із відкритими обіймами у Миколаївському коледжу культури і мистецтв. Друзі, ну і як не використати можливості прямого ефіру, тим паче, що є така приємна новина, скажімо так, і приємний привіт. Передаю слово нашій ранковій гості вже після офіційного оголошення усіх новин про 11 число, про сьогодні поговоримо. Так, дуже дякую. Ну, я б хотіла, користуючись нагодою, від імені всього педагогічного колективу та студентського колективу, привітати заступника директора з навчально-виховної роботи та керівника народного аматорського колективу «Парадокс» обласного палацу культури Лілію Володимирівну Гупало з днем народження. Лілія Володимирівна, ми вас вітаємо, бажаємо вам творчої наснаги, енергії, креативних студентів та, звичайно, великого безмежного щастя. Ми вас дуже любимо та цінуємо. З днем народження!